Це велике. Ви спитайте навіть тих людей, хто ходить до церкви. Це стидно. Ви знаєте, що я вам скажу? Я зараз буду співати пісню про нашу рідну Україну. І хай мені хтось скаже, що це буде ганьба. Співати про Україну навіть в поминальні дні. Я живу в країні, де квітучі ниви. Чи не
може. Подолати. Бити. І подолати. Нашу віру ніхто не подолає. І наша сила нашої єдності. І ви знаєте, давайте ми зараз разом з вами, щоб хто не говорив, але ми шануємо цю землю. Вона нас народила. Дивіться, які ми всі гарні, так? Може, якась Америка, Європа рахують, що в нас тут війна? А в нас тут мир, якого ніколи не було, так? От нас годували зараз там внизу. І дійсно, я думаю, що українець, який хотів, щоб і у сусіда здохла корова, він вже змінив. Він же цього не хоче. А він каже, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І давайте заспіваємо пісню, яку знаєте ви всі. Рідна мати моя, це наша земля. Рідна мати моя, це мати, яка тебе народила, мене народила. Рідна мати моя, це мова моя, врода твоя панова, а мова наша Соловіна. Давайте разом, це вже третій концерт сьогодні. На свіжому повітрі, це хоч приміщення. Рідна мати моя, ти очей. Любила мене у моря край села, і в дорогу далеку, і мене на зорі провожала, і рушниші лави на щастя. У нас є пісня, знаєте, і
цю пісню ми зараз хочемо призначити отим матерям, які сьогодні мають гіркоту, які сьогодні мають скорботу. І я думаю, що цих матерів ніхто не може зрозуміти, так? Якщо молоді їх сини, вони палили своєю кров'ю цей Майдан для того, щоб ця кров кричала всім нам, що вона пролита і минулого не буде. Тому цю пісню ми присвячуємо цим матерям. Сіяла людям літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей я на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Біжте ви, мамо, сполохано кинулись діти. Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пораж мені, дітки, а ви вже без мене вести. Без вас ми, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуї журавлями і срібло на трава, і золото на голосках. А я вам лишаю всі райдуї журавлями і срібло на трава, і золото на голосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайтесь щасливі і за замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайтесь.